Ми знаємо, всі, хто приєднався до нас, хто взагалі прокинувся. З самого ранку ми вже казали, що до нас прийде гарний гість і цікавий такий. А ранок починається у нас завжди з кави, тому це так навіть але тематично. Але сьогодні кава, ароматиці розвіялися по всій студії і за її межами. А поряд з нами сидить людина, яка була номінована на премію «Людина року». Так? Доброго раночку вам. Андрій Почуриця у нас у студії, він у нас власник кав'ярні. І саме тому у нас от таке чудо творіння зараз на столі. Справді, дуже смачно пахне. Я думаю, що, мабуть, вам от трішечки на камеру, можливо, запах почуєте. Скажіть, будь ласка, з чого почали взагалі займатися? От чому кава? Чому обрали саме для себе таке заняття? І як пов'язано, от, знову ж таки, ця номінація на «Людину року»? Ну, все почалось там дуже давно, ще з 2003 року, коли я ще там прийшов на працювати як найнятий працівник, там торговим представником. Я вже тоді почав продавати каву. Потім були там інші міжнародні компанії, але завжди я хотів якусь свою справу, щоб я міг впливати на процес, так, а не бути саме, ну, посередником. Ось після міжнародної компанії я відкрив для себе меблевий цех. Тому ми виготовляли меблі, але любов до кави все ж таки перемогла, вона мене манила. Ну і з точки зору як бізнесу кавовий, так, він більш цікавий, тому що я люблю приводити цей приклад. Там ви не так часто купуєте шафу до себе в квартиру, як купуєте каву. Так? Це точно. Ось, ну і оце вже 7 років я займаюся цією справою. Не тільки кав'ярня, у нас сервісний центр, ми продаємо обладнання, ремонтуємо обладнання. Але все, знову ж таки, пов'язано саме з кавовими напоями. Ну, це як душа ваша, так? Ну, це вже спосіб життя, тобто я вже не уявляю, як може бути по-іншому, яким би бізнесом я ще міг би займатися. Щодо номінації, повертаємося. Як так вийшло? Ну, от працюючи, ось в кавовій сфері, бачучи, наскільки розвивається цей сегмент там кава to go, якщо ви бачили там мобільні кав'ярні, це там от, хтось прицепчики ставить, так, хтось там просто віконечко. Я десь 3 роки назад подумав, що ну, було б дуже гарно зробити от такий от якийсь проект, щоб він не залежав від якоїсь, ну, стовба, да, де там можна підійти до електроенергії, до розетки. Або ж дуже часто, мабуть, ви теж там з новин знаєте, що там вибухають вони, тому що використовують пропан, ну, використовують газ. Ось. І мені завжди хотілося зробити от таку от якусь, ну, гарну таку кав'ярню, яка була б мобільна повністю. Це не виходило, ну, там технічні моменти дуже багато. Ось, і в цьому році там, завдяки от, там, кавоваркам, там, да, які от варять, там, і чому тут і кава, да, це та кава, яка буде і продається вже на наших мобільних кав'ярнях. Ось. І не так давно вже ми змогли повністю запустити цей проект, автоматизувати його. Ось. І з цього ось вийшло таке от гарне чудо. Ось. І потім Іра Ярошенко, ми були присутні на одному із її заходів. Ну, ми товаришуємо, як справи. Тобто ми розказали, що є у нас вже така от і проєкти, і вона запросила нас в цю номінацію, то ми участвуємо. Ну, вже голосування вже закрите. На жаль, вчора, да, результати вже будемо чекати завтра. Ми будемо хвилюючий так, такий день ось буде. Ну, бажаємо вам в будь-якому разі успіхів і сподіваємося, реалізація проєкту не змусить на себе чекати довго. Що взагалі? Тут, от, так. Я ще хотів би щось додати. Тобто це проєкт, який, я його бачу дуже там масштабний достатньо. Там буде і соціальна складова, тому що ми, я вважаю, що коли є бізнес, який ще корисний, да, іншим людям, коли він навколо себе робить там щось гарне, тільки в тому випадку він стає успішним. Ми його будемо масштабувати, зараз ми там момент тесту, ми все закінчимо. Ось, і я думаю, що цей проєкт і ще там з весни, там у нас є задумки, він ще себе там проявить по-іншому. Ми будемо сподіватися, що от зможемо купити цю каву. Так. Хотів запитати взагалі, з чого починається опанування от кавою як такої?
опанування і приготування, приготування, приготування. Так. Ой, ви знаєте, якщо починати, треба почати з того, що який спосіб, да, приготування. Є дуже багато способів приготування кави. Я міг би, ну, до прикладу, сказати там базове, да, тому що в межах там ефіру ми не зможемо там це розкрити, да. Тобто, якщо взяти ось, наприклад, кава по-турецьки або по-східному, яку, по суті, споживають, мабуть, там 60-70% людей вдома, це кава, яка заварена в Турці. Це найдавніший, найстаріший спосіб приготування, там йому близько 500 років. Ось, потім пішли альтернативні способи заварювання, коли вже почали там експериментувати люди, да, там, там кемікси, поровери є. Ну, це дуже, да, дуже ємко. Тобто це альтернативні способи заварювання. На початку 20-го століття італійці придумали еспресо-машину. Здається, 1901-й, якщо не помиляюся. Так давно вже виявляється. Да, тобто еспресо-машина це вже там трішки більше 100 років. Якщо з турки порівнювати, то ті 500 і 100. Ось, ну, італійці, вони, дякувати їм, дуже в Європі вона стала популярною. Ось, і зараз можна, в принципі, еспресо випити там на кожному куті, так, а от інші способи, вони тільки-тільки входять. Так от, еспресо, і зараз, от, до прикладу, набирає там обертів най, там, ультрасучасний спосіб заварювання, ну, там, мабуть, 2011-му, так, в Америці. Це нітрокава, тобто це кава, в яку закачують азот. То вона, ми також готуємо, вона готується там на cold brew. Ну, рецептура, я думаю, то все окрема там розмова. Ось, так що десь, ну, відштовхуємося від того, який спосіб приготування. А потім ми вже приходимо до рецепту. Так, тому що каву там, да, по-турецьки її можна там подати там. Ну, дуже багато різного. І з цитрусом, і з спеціями, і з перцем. Ну, дуже багато всяких рецептів. Тобто потрібно експериментувати і для себе вибирати той спосіб, який найбільше буде підходити. До цього моменту я взагалі думав, що кава це так, там дві ложки кинув, залив водою. А, так ти про розчину, то не те. Та, ой, я забув, я за неї навіть забув. Ну, і не згадуйте. А щодо рецептури, все-таки вранці щось порадити нашим глядачам, можете і нам також, чи як правильно заварити от по-ранковому, рецепт якийсь є. Ну, тут, знову ж таки, якщо ми говоримо про домашнє споживання, я думаю, мабуть, ну, глядачам буде цікавіше більше домашнє, звісно, споживання, тому що, да, навіть от по статистиці, десь там іще все ж таки близько 80% взагалі всього об'єму кави, який продається в нашій країні, він продається, ну, через домашню, вірніше, не продається, від мене це продається, так, він споживається в себе вдома. Ось, якщо ми, знову ж таки, ми повертаємось до того, що все ж таки люди більше заварюють в Турції, так? Знову ж таки, кожен для себе може обрати різні рецептів. Рецептів дуже маса, багато. То у нас в кав'ярні тільки по-турецьки, мабуть, я не знаю, там, варіантів 15 можна, да, там, скуштувати. Це може бути з вершками, це може бути з молоком, це може бути з спеціями. Знову ж таки, якщо це спеція, там, перець і гвоздика – це одне, кардамон, там, ну, це трішки інше, потрібно все ж, ну, експериментувати, і це дуже-дуже доступно. От, можливо, да, лайфхак, от, коли ви заварюєте, ну, глядачам, да, коли заварюєте каву в Турції, я рекомендую додати трішки цукру, там, пів ложечки, ложечку. Цукор краще розкриває pH, і під час заварювання дуже, ну, виходить трішки інший напій, він більш смачніший. Кому, ну, не можна, да, споживати цукру, можна трошечки солі, так, ну, сіль вона, ну, трішки вона теж розкриває там pH трошки по-іншому. А які обсяги можуть бути так вживані взагалі не лише вранці, а й протягом всього дня, тому що от ми бачимо маленькі чашечки, так як це взагалі заведено було з самого початку, але я знаю, багато людей зараз п'є мало не півлітрові, от заварює, чи це правильно? Чи чашки 600, наприклад. Це теж непогано. Як правильно? Ви знаєте, я б сказав, давайте почнемо як неправильно, наприклад. Давай, да? От, найпопулярніший напій – це американо. Якщо ми беремо вже, ну, ми вже домашнє споживання, якщо ми там приберемо, да, там, в офісах, там, на
десь на вуличних кав'ярнях, там, да, і дуже часто заказують американо. Окрема розмова. Да, чому американо? Ось, у нас американо не зовсім правильне. Щоб правильно пити американо, потрібно собі приготувати еспресо і в нього трішки додати, уже по смаку, додати гарячої води. У нас через кавоварки, через автоматичні кавоварки роблять американо, щоб був налив там 140 мл, там 170 мл. Це не дуже гарно для здоров'я, це, ну, моя рекомендація. Так не робити. Якщо хочеться більше об'єм, то зробити еспресо, потім долити води. Чому? Процес, знову ж таки, технічний процес роботи автоматичної кавоварки не буду вдаватися, але кава повинна готуватися до близько 30 секунд. Якщо через оцю ось там таблетку, да, оцю от змелену, яка була, яка утворюється під час приготування, більше 30 секунд буде промиватися вода, там вимивається багато дуже кофеїну. Ось, і це не дуже гарно для здоров'я. Ось і про обсяги, да, ну, плавно переходимо до цього. По обсягам також все залежить від способу приготування. До прикладу, в Італії є норма там 7-10 чашок. Чому? Тому що вони п'ють в основному рістретто. Рістретто – це 19 мл напій, який це там напій одного ковтка. Ось там мінімальна кількість хотів сказати нікотин, кофеїну. Мінімальна кількість кофеїну. Ось і для здоров'я такими от дозами, ну це нормально, це норм. Для дорослої здорової людини там близько 3 чашок також вважається, ну, нормально, до 3 чашок. Знову ж таки, це теж саме питання, що було раніше, там курка чи яйце. Тобто, ну, дуже-дуже багато на цей привід всяких поглядів і різних думок, які взагалі кажуть. Так. Тобто, особливості організму людини повинні підсказати, як от взагалі. Перед нами зараз що? Хочеться все-таки скуштувати, тому що час підходить от до кінця, обмежений. Як готували цю каву? Що це за кава? Американо? Це кава по-турецьки. Це той звичний спосіб, який ми можемо приготувати на Турції, але ж, ну, не завжди, да, виходить однаково приготувати каву вдома на Турції з одним і тим же самим там рецептом. Дякувати там самі вже ж турецькі компанії, є вже кавоварки. Клас. От, вибачте, я не втрималася, скуштувала вже, дуже-дуже смачно, клас. Є кавоварки, які професійно це варять, ось, і стабільною якістю, так що технічні можливості. Так, технічні можливості там шагають вперед, тим більше цю каву дуже полюбляють все ж таки споживати вдома, і не потрібно там стояти з туркою. Дуже часто у хазяїк, да, коли от, кава вимивається на плиту. Так. Та, є таке. Що ж, ми дуже вам дякуємо, що ви до нас завітали. Дякуємо за дуже смачну каву, справді. Це чиста правда. Я сподіваюся, що наші глядачі матимуть змогу також відвідати цей смак. Так, дякуємо вам, що ви були у нас у студії. Дякую взагалі за поради і лайфхаки, які ви також дуже-дуже багато всього.